Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну 2022 рік видався досить складним для підприємств, організацій, комунальних та медичних установ, які фінансуються з державного бюджету. В їх числі Дунайська обласна лікарня. Про підсумки минулого року, складнощі, які вдалося подолати, та плани на поточний рік ми дізнавалися у головного лікаря Віталія Гайдукова. Можна підвести ітоги. Чому в феврале, а не в декабрі? Тому що буквально 4 дні назад ми отримали только финансирование на этот год. И теперь можно уже говорить, какие деньги будут входить в Дунайскую областную больницу и на что мы можем рассчитывать. Не дивлячись на усі складнощі, минулого року на території лікарні вдалося провести ряд ремонтних робіт та закупити новий рентгенапарат для приймального відділення. Завдяки цьому лікарі зможуть швидше ставити правильний діагноз, без витрачання часу на перевозку пацієнтів у старий корпус. До цього року 30 років больних на каталках зимою, літом возили на рентген в старий корпус. Сьогодні всі рентгени, які нужны для больних, делаются в новом корпусе, в приемном покое. Это очень удобно для врачей и, конечно, это очень хорошо для больных. Враховуючи умови сьогодення та високий ризик обстрілів критично важливих об'єктів, на території Дунайської обласної лікарні обладнали бомбосховище. Наразі воно забезпечене всім необхідним для перебування там пацієнтів і персоналу. Є гаряча вода, санвузли, душові, палати для пацієнтів і навіть операційна. Завдяки системі вентиляції з підігрівом повітря в укритті підтримується постійна температура і там досить комфортно знаходитись. З своїм генератором в убежище и с пищеблоком. У нас есть запас продуктов длительного хранения на 2 недели. Так что по убежищу мы как бы... З метою забезпечення альтернативним водопостачанням на території Дунайської обласної лікарні з'явилася власна артезіанська свердловина. Вона розрахована на 7 кубів на годину, при тому, що споживання води в лікарні становить 65 кубів на добу. Це дасть змогу повністю забезпечити медзаклад водою у разі повного її відключення. Весною, коли почалися проблеми в місті Ніколаєві з водою, ми вирішили заняться альтернативным водоснабжением. Так как у нас на диализе находится больше 50 больных, и если больной диализа пропустит 3 процедуры, может погибнуть. Сегодня мы скважину подключаем к основным сетям, и ежемесячно очень большая сумма будет экономиться на воде. То есть мы будем платить только за водоотведение, а за водопостачание мы платить уже не будем. Это большие деньги. Разом з водопостачанням Дунайська обласна лікарня повністю перейшла на альтернативне опалення. Вже встановлено 2 котли, що працюють на твердому паливі. В них можна спалювати деревину, вугілля та пелети. Потужність одного такого котла – 250 кілокалорій. Котли універсальні, вони можуть потребляти як уголь, дрова і пелети. Руководство нашей Измаильской районной военной администрации нас заверило, что в случае непредвиденной ситуации, то есть отсутствия газа, они нас обеспечат дровами. Потому что уголь сейчас очень плохого качества, и даже дрова у них выше КПД. Наразі ремонтні роботи проходять на території лікувально-діагностичного відділення Дунайської обласної лікарні. В рамках проєкту там встановлюють сучасний шатровий дах. Криша була плоска, кожен год, раз, два, в три роки перестирали рубероїд. І у нас дуже високі температури, рубероїд плавиться, і через 2 роки по новой ремонт. Летом было очень жарко в помещениях, работали кондиционеры, потребляли много электроэнергии, а зимой тепло уходило через потолок, через крышу. А так как будет стоять шатровая крыша, у нас летом будет намного комфортнее, прохладнее, меньше нужно нам электроэнергии на кондиционирование
а зимой буде теплее, менше буде розход. Завдяки підтримці Департаменту охорони здоров'я та голови Одеської обласної військової адміністрації Дунайська обласна лікарня увійшла у великий проект. В рамках цього проекту колишній корпус медзакладу, який стояв понад 35 років, капітально відремонтують. А після ремонту там з'являться два нових відділення – паліативне та відділення реабілітації для бійців, які на війні втратили кінцівки. Реабілітація буде совместно с нашими партнерами румынами. Идет даже разговор о взаимопартнерстве, о протезировании рук, ног. Этот процесс занимает 3-4 месяца. Это примерки. Мы тут, граница рядом. Этих бойцов можно вывозить в Румынию. У них будут снимать мерки. Они будут возвращаться в Измаил и ждать изготовления протезов. Или специалисты из Румынии будут приезжать сюда снимать мерки. Майбутні відділення будуть розраховані на 90 койко-місць. Планується, що палати будуть двох, максимум тримісні. У кожній з палат побудують свій власний санвузол. У разі, якщо пацієнти надходитимуть по електронному направленню, їх перебування буде абсолютно безкоштовним, відзначили у медзакладі. Уже проєкт є, експертиза проєкт є. Ждем розпорядження по фінансуванню і виходимо на тендер. Срок окончания этого проекта – это конец лета, начало осени этого года, чтобы в зиму уже люди могли в теплых палатах зимовать на следующий год. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.